Вшанувати тих, хто працює на перемогу, забезпечуючи українцям належні умови життя навіть у найскладніші часи. Сьогодні на честь героїв представників різних професій «Укрпошта» презентувала блок з 5 марок. Це випуск перший у 2023 році. Він присвячений нашим бійцям невидимого фронту, але ми їх побачили всі в темні часи, да, от, коли у нас була темінь, вони всі працювали. Ось для нас. Марка називається «Воїни світу, воїни добра». Як я вже і казав, вона присвячена нашим комунальним службам та службам критичної інфраструктури. Автором поштового набору став художник і ілюстратор Олександр Нікітюк. Його попередні марки серії «Пес-патрон» добре відомі усім українцям. Сьогодні у спецпогашенні нового блоку марок взяв участь Юрій Вілкул. Ми дуже вдячні нашим комунальникам, нашим газовикам, дорожникам, водопостачальникам, всім тим, хто з першого дня війни підтримував і військових, і все робив для того, щоб було тепло, світло в наших оселях. Тому ми дуже вдячні Укрпошті за те, що розробила такий комплект марок для того, щоб вшанувати і подякувати всім тим, скільки вони зробили для того, щоб врятувати людей, відремонтувати ті оселі і дороги, котрі пошкоджені ракетними ударами нашого ворога. Поштові марки можна придбати як у відділеннях зв'язку, так і на маркетплейсах. Всього в «Укрпошта» виготовила 300 тисяч примірників. В Дніпропетровська область отримала 7 тисяч примірників. Місто Кривий Ріг всього отримало 1000 примірників. Блок коштує 90 гривень. В комплект входить листівка, яка коштує 10 гривень, конверт 6 гривень, ну і блок 90 гривень. Набір можна придбати, онлайн замовити, але не більше 10 штук. Криворіжці вже сьогодні купували нові марки. Спочатку випуску марок колекціонуємо для себе, там один комплект збираємо в альбом. А всі інші листівки для мами, для її команди, тому що вона працює в енергетичній сфері. Ці марочки я збираю. Якщо чесно, я подарую їх чоловікові. Але я вам хочу сказати, я сьогодні повезу, у мене дитина, вона чемпіонка України зі спортивної акробатики. Я повезу ці марки в зал і, по-перше, покажу всім дітям. І як вже тільки-тільки дізналася, вони в темряві сяють, тому ми будемо сьогодні дивитися, як вони сяють. Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.